27-ма річниця Дня Незалежності стала особливим днем для військовослужбовця Віталія Болехівського та його дівчини Іванни. Віталій 4 роки провів в зоні АТО в складі 80-ї окремої штурмової бригади. Вдома його чекали рідні. Дуже тяжко було, не було спокійної ні дня, ні ночі. А що казати? Я просто мама, яка така, як всі мами, які чекають дітей. І дай Боже, щоб це скорше скінчилося. Бо дуже тяжко ждати дитину з війни. Та й для самого Віталія цей період був не з легких, але йдучи на війну, думав про майбутнє рідних. Пішов, щоб моя сім'я не бачила війни. А по-друге, я вважаю, що кожна людина, яка себе вважає справжнім мужиком, має захищати свою державу. Що було найтяжче? Переживання, хто дома чекається. Вона – це Іванна, дівчина, яка готова за коханим піти і в воду, і в вогонь. Воно важко було, просто молилися. Щоб вернувся назад. А так, ну, важко, важко. Якщо б я зараз сказав, що він не пішов, я б з'їдна пішла і підтримувала далі його. Тепер Іванна підтримуватиме свого коханого все життя. Повернувшись, зато він по-особливому їй освідчився. Інші вважають між дочі та мамою. Стомлені вони. Повернувся тільки жди. І не звич добра. Тим, хто каже... Далі йди. Боже, вернуть пора. Хай повірять мамі, що нема мене. Друзі, не втішився один. Бувай про мене. Сядемо з кого при вогні і ковтнуть вона на помин душі. Та чекає одна. А далі білі троянди та пропозиція руки і серця. І все це в День Незалежності України. Для мене саме на перший День Незалежності – це щось більше, ніж просто день, чи просте свято. І в такий день це просто-напросто, це дійсно свято. Бо ми українці і хочемо, щоб наша маленька сім'я починалася якраз іменно в Україні в такий день. А що мама може побажати? Щастя їм, терпіння, здоров'я і внуків.